У Красноутській організації «Союз Чорнобиль» понад 150 членів. Та відзначити спільне свято прийшли далеко не всі. Кажуть, завадила негода. А декого і здоров'я підвело. Саме хвороби ліквідатори називають головною проблемою. Точніше, відсутність коштів на лікування. Старіємо. Здоров'я підкачується, вже менше становиться активістів. Кошти на пільгові ліки для чорнобильців виділяє обласна рада. Цифра невелика – 41 тисяча гривень. Допомогти пообіцяла влада міська. За словами Марини Філіпової, у бюджет Красного Луча на 2013 рік закладуть виділення такої ж суми. І ще понад 20 тисяч – на реставрацію пам'ятного знака. Ми знаємо, це пам'ятне місце, але пам'ятник був встановлений вже 10 років тому, і, звісно, він потребує капітального ремонту. Поскольку сейчас все памятники находятся на балансе нашем, на городском балансе, то мы имеем возможность выделения средств для приведения их в надлежащий вид. Я думаю, что мы успеем сделать эти работы до 26 апреля. Третье прохание чорнобильців до влади – допомога із фінансуванням зубопротезування. Зараз у черзі на цю процедуру майже півсотні краснолучан-ліквідаторів. Та про сумне у свято воліли не говорити. Героям 86-го року здебільшого дякували і презентували творчі дарунки від артистів музичної школи і Центру культури. Ірина Куйбідета, Дмитро Коробков. Новини телекомпанії «Луч».